В соціальних мережах і загалом розгортається така дискусія, що після того, як Путін піде зі своєї посади президентства, так, Російської Федерації, його має хтось замінити, і це щось змінить загалом у війні і на полі бою. Відомо, що зараз у Кремлі негласно обговорюють кандидатів наступників Путіна, серед них це мер Москви Сергій Собянін. Далі заступник голови Ради безпеки Дмитро Медведєв, секретар Ради безпеки Російської Федерації Микола Патрушев, також голова Держдуми Російської Федерації В'ячеслав Володін і так далі. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, хто з цих кандидатів з цього списку може очолити Російську Федерацію? І як це може повпливати на подальші зміни загалом того, що зараз відбувається? Я думаю, що ці... Така інформація вкидається Кремлем навмисно з тим, щоб, як кажуть, применшити пильність світової спільноти до дій Російської Федерації і, зокрема, її очільника Володимира Путіна. Розмови про тяжкий стан здоров'я Путіна ведуться вже тривалий час. Безумовно, це людина вже такого зрілого, будемо так говорити, м'яко віку, і безумовно, вона піддана якимось хворобам і все таке інше. Але і вкидання інформації про те, що він там уже в реанімації, що вже його дні там перелічені і все таке інше, це теж спроба якимось чином дезінформувати світову громадськість, опонентів своїх, притупити їхню пильність і таким чином рухатись далі у контексті реалізації тих параноїдальних планів, які Путін нав'язав своїй країні. Безумовно, що там якісь проблеми є, і проблеми ці немалі, вони вже виникають і в суспільстві, вони вже виникають в еліті, вони вже виникають в олігархічному середовищі та і в близькому оточенні теж. Не дивлячись на те, що, як на мене, Кремль – це по Чехову палата номер 6, все-таки вони намагаються якимось чином поки що триматися у Кучна і намагатися підтримувати свого узурпатора з тим, щоб і самим не потонути у вирі тому, який, як я сподіваюся, не тільки скоро охопить вище військово-політичне керівництво Російської Федерації, доля якого, як на мене, десь в Гаазькому трибуналі на кшталт Нюрнберзького процесу. Тому є підстави мати на увазі цю історичну кампанію, яка відбувається там в верхніх ешелонах Російської Федерації. Не виключається і те, що стан здоров'я не дуже потужний, як це говорять, але все-таки ми повинні мати на увазі, що з Путіним, якщо він і відійде, як кажуть, у інший світ, путінізм, на жаль, у Росії не зникне. Хіба ще відбудуться кардинальні зміни, і до влади прийде там другий чи третій ешелон, який не буде безпосередньо пов'язаний із тими воєнними злочинами, які чинить зараз Путін і його близьке оточення в Україні та й в світі в цілому. Тому говорити зараз про наступників, як на мене, про тих осіб, які ви озвучили, я думаю, поки що передчасно, і більше того, як на мене, очевидно, ці особи не будуть номіновані на цю високу посаду, яку зараз обіймає Путін. Очевидно, там є певні тіньові гравці, які в цьому напрямку, можливо, невідомі навіть і близькому оточенню Путіна, який веде в цьому відношенні, як на мене, досить таку приховану роботу в напрямку підготовки своїх наступників. А для того, щоб відвлекти увагу і переключити цю увагу на негодний об'єкт, як кажуть юриспруденції, то от і вкидаються такі інформаційні приводи з приводу тих персоналів, які, прізвища яких ви озвучили. І ще, до речі, зараз в медійному просторі Росії активно лунає прізвище Кирієнка. Кирієнко – це перший заступник очільника адміністрації президента Росії.
І особливо останній місяць ми чуємо в російських ЗМІ це прізвище. На вашу думку, чому зараз так активно, як кажуть народ, мусоля це прізвище, от прізвище Кирієнка? Чи може він бути дійсно з тим сірим кардиналом, який може бути в теорії номінований після Путіна? Ну, я вам скажу, в параноїдальному середовищі російської еліти все можливе. Але те, що частина еліти в якійсь мірі опозиційної голосує, як кажуть, ногами, і той же Асьянов, і той же Чубайс, і ряд інших діячів, в тому числі з медійного середовища Невзоров, покидають Росію, висловлюють своє невдоволення тим, що зараз відбувається в Росії, і як діє Росія на міжнародній арені, і, зокрема, тим, що розв'язала війну проти повномасштабну війну проти України, це є свідченням того, що це, ну, як на мене, невеличка вершина айсберга, який там ховається в глибині, і який у певний момент може піднятися дуже потужно наверх і вибухнути таким чином, що ця стара еліта буде зметена із Олімпу російського, і до керівництва Російської Федерації прийдуть зовсім інші люди. Я думаю, що в цьому напрямку працюють багато хто як в Росії, так і поза її межами. Не буду розшифровувати до кінця цю ситуацію. А щодо цього персоналу, ну, ви знаєте, це знову ж таки із тієї, як кажуть, опери, про яку я говорив вище. Ну, на мій погляд, по своїм особистим і діловим якостям ця людина не може претендувати на ту посаду, про яку ви говорите. І ще будучи, по-моєму, прем'єр-міністром, він, на жаль, не зарекомендував себе у російському суспільстві, в російському істеблішменті і російському олігархаті таким, який може здійснювати керівництво країною таких масштабів і в тому напрямку, як це їм вигідно. Хоча, якщо мати на увазі оту можливу потужну ротацію, то там все може бути, але там уже, очевидно, будуть задіяні люди, які максимально будуть недотичні до тих злочинів, які зараз здійснює ця палата номер 6 кремлівська.